Дорогі глядачі, наше програма надходить до кінця. Дякуємо за вашу увагу. Наступного тижня член провінційного парламенту Онтаріо Іван Бейкер розкаже про важливі державні домовлення відносно переорганізації системи охорони здоров'я в Україні. Я Марта Чурлович. До зустрічі через тиждень. Коли ти обіймаєш, здається, виростає небо. Відчуваю себе маленькою, беззахисною квіткою. Я нап'юсь ви.